А ну, Давид, гарно стань. Макс. Так, так. О, дівчатка супер, завмерли. Все, супер. Давид. Давид посміхається. Кльово. А тепер Вероничка на Юрку, на Анечку подивилася. Макс боку. Посміхнулася. Аня теж подивилася на Вероничку. Посміялися. Оля. Макс боку. Що це було? Бліночка, сядь. Ось так, так. У нас тут дітки. Вероничка, ти кру. Давай, я буду тебе сядь. Класно робила. Плечики так підняла. Макс, ти рахуєшся. Ні, так. Я сказала, посміхайся. Ти не можеш, ти стоїш. Ні, не стоїш, ні, бацин піде, якщо не буде посміхати. Анечка, ножки. Аня, ножка. Плечки, плечки. О, давай. А так от